цікаво. Ви бачите, як вона хвилюється, вона нервується. Ви бачите, як вона смішна? Україна лучше Росії. А потім подумав, що це смішно. Дійсно смішно. А головне при цьому, що пані Скабеєва поки що не може для себе зрозуміти. Як так і здається? Кожного разу вона приїжджає сюди, кожного разу вона хоче працювати тут, а в неї все ламається. Ну як таке стається? Мабуть, таке пороблено. Мабуть, все ж таки там до неї хтось сидить і дивиться на неї і каже, ну навіщо ти приїхала сюди таки казати про людей гарні з країни? І саме тому її карають. Але що для мене саме цікаве в цьому? Саме цікаве, що вона зараз, як бачите, вона якось не з'яковіла. Чому? Вона не знає, що робити. Так не буває. Все зламалося? Чи щось працює? Скажіть, будь ласка, що, вам не дозволяють казати іншу телеканалу? Це дуже смішно. І саме головне в цьому, що вона поки що дійсно не може зрозуміти, як таке сталося. Дуже приємна дівчина, ніколи не хаміть. Вона, от, бачите, на відміну від пані Скабеєвої, вона завжди приємна, вона завжди усміхається, вона завжди вічлива. Пані Скабеєва інша, але в неї заплатня інша. Нагадую, що пані Скабеєва отримує щось. Друзі, друзі, товариші, берете свого «Газпрому». Це дуже смішно. Да, це дійсно. Що касається охрани, охрана стоїть, смотрить і улыбається. Тому що вона така. Шановні, ну такі, друзі, я можу сказати, що це краще, щоб було поруч, що в нас. Не знаю, не треба. Ми не працюємо взагалі ще все. Ми працюємо, ще раз кажу, ми не працюємо з ним. Ми працюємо жодно. Нічого не працює. Взагалі, для мене це не я. А для неї це майже катастрофа. Привезти оцю цю фалабуду, як бачите, я покажу. Це не працює. Стоїть внизу і не працює. Чому? Тому що в Росії взагалі нічого не працює. Ну це ж така історія. В них єдине, що працює, це, як там, Кузя, адмірал Кузнєцов, який дуже непогано тоне. Завжди. Мабуть, як і телебачення за допомогою пані Скабєєва. Пані Скабєєва, Україна каже вам дякую, тому що коли ви приїжджаєте сюди, завжди Росія залишається... Примічательно, що господин Береза розмовляє сам з собою. Ні. І саме цікаве в цьому, я можу сказати, що у Скабєєві я завжди говорю, нас це тішить. Українці, повірте, головне не той, хто думає, що з ним Бог. Головне той, хто на стороні Бога. Бо на боці Бога, мабуть, ми, якщо в неї все зламалося. І взагалі, повірте, все буде гаразд. Ти того хочеш сказати? Охорона дивиться на неї і жартує. Тому що такого ще не було. Такого жарту, що приїхала журналістка, або що приїхала якась кореспондентка, не було. А що приїхала пропагандистка? А що приїхала пропагандистка, яка, в якої все не працює? О, зараз вже є. Бачите, мабуть тому, що Скабєєва, а не журналістка, а не пропагандистка. А не, вибачте, журналістка, а не кореспондентка, вона пропагандистка. Що, заражає? Це непогано. Але скажіть, будь ласка, ви ж розумієте українську мову? Ви ж розумієте вже українську мову? Ви там з Трюханом питаєте, не бачите? Скажіть, будь ласка, а взагалі, а як ви відноситесь до того, що знову приїхали і знову Росії так допомагали? Ну скажіть, будь ласка, що таке? Ви так добре чуєте? Ви бачите, вона знову в такому поганому вимірі. Але ми там друзі. Приїжджайте знову. Кожного разу, коли ви приїжджаєте, друзі українці, жаль мені вас. Ви бачите, це найкраще, мабуть, що могло бути за останній час.